Ну що ж, ми знову повернулися до вас, наші шановні телеглядачі. Спілкуємося з політтехнологом Катериною Одарченко. Катю, скажіть, будь ласка, от ми бачимо, як сильно впливає інформаційна війна в Росії. А от в Україні є оцей козир, як можна хоча б якось боротися з цією інформаційною війною? Ось, знаєте, дуже болюче питання, тому що всі сподівалися, що Міністерство інформації все ж таки буде створювати потрібний вектор роботи з створення національної ідеї, з створення національної позиції і ведення, ну, нехай національної такої війни інформаційної, але не на противазі того, що там хтось поганий, а все ж таки на створенні нашої креативної ідеї. Це надзвичайно важливо, тому що, перш за все, розвинені суспільства існують не на стратегії «ми хороші, вони погані», а на стратегії «ми хороші, тому що ми можемо робити те-то-те, бо ми розвинена країна, бо в нас старовинна культура, бо в нас багата історія, бо в нас талановиті люди». Та? Тобто оця от національна ідея, вона має існувати і вона має запроваджуватися на рівні держави. Нині те, що робить Міністерство інформаційної політики, всі спеціалісти-практики, які працюють і в комерційній сфері, і в сфері представництва певних соціальних верств, громадських організацій, оцінюють надзвичайно низько. Тому що, перш за все, це кампанії на протиставленні. По-друге, це неправильне використання методологій, тому що все ж таки, ну от методологія прихованого маркетингу, та яка мала працювати, що це таке? Це дійсно робота в соціальних мережах, але це робота в соціальних мережах через спеціальні сторінки. Ви їх ніколи не відрізните від соціальних сторінок справжніх громадян, ну, якщо це грамотно зроблено. І відповідно у вас виходить певний довірливий сигнал і формування певної громадської думки. Це є досить відома з 2009-2010 технологія, вона використовується, ну і там використовувалася і нами на виборах. Вона в ідеальному варіанті хороша. Але сам метод, сам інструмент був спаклюжений, тому що він використався, ну от вдумайтесь, назва «прихований маркетинг», а він робиться публічно. Тобто публічно зареєструйтеся і пишіть то-те-те-то. Ну, звісно, це не спрацює, тому що, по-перше, тут є фактор примусу, ну, люди не люблять, коли їх щось примушують писати, робити, думати і так далі. По-друге, ну, все ж таки, це відомо всім, і якщо всім відомо, що відповідно, держава примушує писати такі-то, такі-то речі, то ну, з цього просто люди сміються і не використовують, власне, цей метод. Це лише один приклад з того, наскільки неграмотно все ж таки робиться ця робота. Чому неграмотно? Ну, звісно, якщо створювати національну ідею, на це потрібні ресурси. Але ми зараз знаходимося в такій ситуації, з одного боку, вона хороша, бо ми маємо доступ до міжнародних технологій, міжнародних грошей, в першу чергу, на такі гуманітарні проекти. З іншого боку, ну, це є негативний елемент, тому що все ж таки, якщо Європа або Америка через грантівські структури дає гроші, то вони нав'язують свою систему координат, відповідно, свою ідеологію і, ну, можливо, таку неадаптовану ідеологію. Це є негатив, власне, цих процесів, ми спостерігаємо навіть на рівні законодавчих ініціатив, що ті законодавчі ініціативи, які спонсуються виключно якимись фондами, або проросійськими, або прозахідними, вони є, ну, не абсолютно адаптованими до наших реалій. Тому нині інформаційна війна, я б сказала, не ведеться, тому що в першу чергу це має бути робота в Криму, це має робота бути в Донецьку, там нашого інформаційного продукту майже немає. Ну, а говорити про те, що всі громадяни будуть шукати інформацію в інтернеті і будуть шукати її на незалежних якихось джерелах, ну, це утопія, тому що зазвичай люди йдуть по найбільш простому шляху отримання інформації. Це або найбільш популярні сайти, соціальні мережі, якщо говорити про користувачів інтернету, якщо говорити про телеглядачів, то це наймасовіші канали і все ж таки лідери думок, яких вони часто бачать і вважають їх відомими. Створення такого продукту не є секретом. Це є зрозумілий алгоритм, я знаю навіть дуже багато міжнародних компаній, які пропонували зробити це напівбезкоштовно для України, аби записати в своє портфоліо, власне, такий досвід. Але міністерство відмовлялося і, відповідно, робить це все своїм методом, ну, який я вважаю особисто як спеціаліст неефективним. Катю, я вам дякую, що ви до нас завітали. Я бажаю вам успіху, процвітання. Дякую вам, Юлія. Так.
Я нагадую, гостею програми була політтехнолог, президент Інституту демократії та розвитку Політ.А Катерина Одарченко. Залишайтеся з нами. Ну що ж, до нашої студії завітав наступний гість. Я представляю політолога, замдиректора агентства моделювання ситуації Олексія Голобуцького. Пане Олексію, я вас вітаю. Пане Олексію, дивіться, ми розуміємо, що до осені Кабмін залишиться в тому складі, в якому він зараз є. Та чи можемо ми розраховувати на те, що коли розпочнеться старт кампанії місцевих виборів, щось зміниться? Ну, по-перше, не секрет, сьогодні може змінитися вже склад Кабінету міністрів, може піти відставку голова Служби безпеки України, тому тут таке питання. І може змінитися інші міністри, тому що ну, тут хтось може відчує, що не справляється, якась політична кон'юнктура поміняється. А щодо місцевих виборів, ну я думаю, що якщо залежати від самих місцевих виборів, то скоріше після місцевих виборів може змінитися склад Кабміну, а не під час чи на початку виборчої кампанії. Після це коли? Коли вже пройдуть вибори? І скільки часу? Ну, коли пройдуть вибори, наприклад, якась політична сила, яка входить в коаліцію, наприклад, Народний фронт, який представлений прем'єром, міністрами і взагалі там, от основа коаліції, отримає стільки, скільки він має зараз по соціології. То логічно, що інші члени коаліції зададуть такі питання до Народного фронту, які, ну, бачимо, що якесь співвідношення да, популярності і тим посадам, які займають. Тут різні варіанти можуть бути. Вибори – це теж оцінка, це така, такий вотум довіри, референдум по довірі до уряду в тому числі, да, не тільки до всієї влади. Ну, от вибори залежать в першу чергу від наших громадян, тому що ми віддаємо свій голос, і якщо ми постійно критикуємо нашу владу, то ми в першу чергу маємо також критикувати себе, тому що ми обрали цю владу, яка зараз є. Ну, звичайно, так я знову ж таки кажу, що добре, що якщо вибори відбуваються кожний рік, тоді можна постійно піти на місцеві, парламентські, будь-які. Це такий індикатор, як чи, по-перше, популярність політичних сил, по-друге, наскільки вони співвідношення їхнє з тим, що вони роблять, і те, що обіцяли. Да? От і все. Поки що по соціології ми бачимо, що, на жаль, популісти ростуть. Більш помірковані партії в них падають, ті, хто є особливою владою, тільки блок Петра Порошенко більш-менш стабільно, да? Народного фронту просто провал величезний по соціології. Тобто такі от висновки. А які будуть кардинальні кадрові висновки, якщо будуть зроблені, то я думаю, що все ж таки дійсно після місцевих виборів. Але кардинальні, да? Це мається на увазі не просто там одного-двох міністрів, а можливо навіть і прем'єр-міністра, можливо навіть переформатування коаліції. Ну, якщо ми почали говорити про прем'єр-міністра, дуже багато ваших колег-політологів говорили, що мав би піти вже давно пан Яценюк зі своєї посади, але чомусь він цього не робив. Чому він цього не робив? Ну, по-перше, давайте виходимо, що є політична, все-таки мав піти. Він виграв вибори парламентські, не за чисельністю, а принаймні за процентами. Да? І він логічно абсолютно очолив уряд. Люди голосували, 20 чимось процентів голосували за нього як за голову уряду. Да?
на той момент вже всі проблеми, які були, вони вже всі були реальні для України. Тобто я тут його не захищав, але не розумію, чому він мусить піти. За якими такими ознаками. Коаліція формально існує, 300 голосів є, голосування відбувається, уряд функціонує. Виходити з успіхів, не успіхів, ну так успіхів в нас не буде найближчі роки 2-3, в принципі. Ну, якщо ми говорити успіхи, не успіхи, ми побачили, що він нічого не робить. І в коаліції відбувалося просто перетягування ковдри на свою сторону. Ні, ну добре, яка альтернатива? Мені теж не подобається тим, що займається Яценюк, особливо його оточення там, але яка альтернатива? Ну, тоді ми можемо говорити також, яка альтернатива мера Києва, тому що дуже багато хто не задоволений роботою Кличка. Ні, розумієте, якщо мер міста піде, нічого не зміниться, грубо кажучи. Да? Ну, мається на увазі, з країни нічого не станеться. Якщо зараз, ну, що таке зміна голови уряду? Да? От Яценюк має піти. Він йде, з ним йде його політична сила. Коаліція розвалюється, наприклад. Що логічно абсолютно. Якщо Яценюк хоче якусь політичну перспективу, він не повинен, ну що, він повинен йти в опозицію. Розвалюється коаліція. Коаліція не збирається 30 днів. Ну, тому що, ну, крім блока Порошенка, треба об'єднати. Зараз ніхто не захоче брати на себе відповідальність перед місцевими виборами, крім блока Порошенка. Тому що ні Ляшко, ні Батьківщина, ні Самопоміч не хочуть. Вони зараз таку займають завжди позицію, що не зрозумієш, де вони знаходяться, в коаліції чи в опозиції. І що далі? Вибори парламент. Вибори парламент, де ну, реально просто ну, закінчиться тим, що розваляться країна просто. Тому що на пікі реформ, на пікі того, що відбувається зараз, проведення таких швидких, ще рік не пройшов, ну, через, ну, пройде рік, допустимо, да, там зроблять паралельно з місцевими виборами. Конфігурація поміняє тільки в бік популістів і все. Нічого кардинально в хорошу сторону не зміниться. А популісти – це, ну що, ну, добре, будуть, включать кнопку на станку, друкованому, да, надрукують гривні, роздадуть пенсії, роздадуть зарплати збільшені. Люди через тиждень ну, там, погуляють, повеселяться, що таке, така добра влада. Через тиждень прийдуть в магазини, а там ціни вдвічі більше. От і все. Гривня девальвує в 3 рази. Ну, розумієте, тобто програми, поки той, альтернативи тій програмі, які висунула коаліція під час от, коаліційної цього, домовленості, її нема просто альтернативи. Ну, нема просто. Тому що все інше – це популізм чистої води. Ну, добре, ви сказали, 2-3 роки ще нічого не зміниться, нічого доброго. Ну, кардинально. То кардинально, добре. А що взагалі, чого нам варто очікувати? Ми бачимо, як наші реформи та законопроекти відбуваються дуже повільно, і то добре, що хоч щось приймається. Знову ж таки, кажу, ну, розумієте, у нас постійно порівнюють з Польщею чи з Грузією. Да? Не порівнюють, а навпаки, кажуть, як приклад. Ну, про Польщу не кажу, тому що це був довгий час достатньо. Була дуже величезна західна допомога, яка незрівнянно більше, ніж нам допомагають. І було, беремо Грузію. Ну, якщо був Порошенка чи у Яценюка, у кого завгодно, було 90 підтримки на президентських виборах, було більше 70% в парламенті. Тоді можна було про щось говорити, вимагати від них. Це коаліція. Кожні, за інсайдерську інформацію, кожні збори коаліції – це скандали, це шум, це постійні суперечки і так далі. Це нормально, це процедура. Ну, то, ну, добре, Грузії пощастило, що в неї мав всі можливості стати авторитарним лідером Саакашвілі, да? Але він просто демократ за своєю суттю і не став таким. Да? В нашій країні ситуація, якщо б… Ну, от Януковича ми ледве пережили. Да? Він мав менше повноважень і менше влади, ніж Саакашвілі в Грузії. Уявіть, просто я кажу просто, уявіть собі, щоб хтось з наших оцих мав би такі ж самі повноваження, чи займався він би реформуванням, чи навпаки займався він би укріпленням своєї власної влади. Ну, якщо ви вже почали говорити про Саакашвілі, те, що його поставили головою Одещини, то скажіть, будь ласка, невже у нас в Україні немає дійсно гідних кадрів, які б могли також очолити? Розумієте, коли мова йде про виборчу посаду, я розумію, тут повинні бути українці, тут, ну, зрозуміло, що теж далеко не найкраще, але це вибір вже відповідальності українців. Коли мова йде про менеджерські посади,
Ну так воно є. Ну а хто ми такі, Україна? Ну що таке Україна собою уявляє в сучасному світі? Трьохрозрядна країна, бідна, яка в Європі займає перше місце по бідності, по корупції і так далі. Просто коли ми занадто про себе високої думки дуже часто, тому що ми велика країна, і у нас таке пострадянське мислення, дуже таке, що от ми там, у нас завод, у нас ракети, у нас нічого нема. Ну, якщо... Ми країна, яка все профукала за 25 років. Є люди... Ну, ви так само зробили би в будь-якому разі, от у вас там ремонт треба зробити в квартирі, да, у вас на вибір, да, алкаш якийсь сусідський, шабашник, да, ще якийсь такий же самий українець, да, ще й професіонал, який там, ви знаєте, ви бачите його портфоліо, він іноземець, може бути з будь-якої іншої країни. Головне, щоб у вас були можливості на це, да? Пане ви так само довірили, мабуть, і професіоналу, а не... Я з вами не погоджуюся. Якщо ми будемо, якщо кожен українець буде мислити таким чином, хто ми такі, і те, що у нас самооцінка дуже завишена, то що нам взагалі тут робити? Давайте віддамо Україну Путіну, давайте пороз'їжджаємося в інші країни, будемо отримати там жити. Я вважаю, що реалістичний погляд на самих себе – це найбільше, що нам потрібно взагалі. Це коли відбувається, це дуже корисно для своєї країни. Ну, реально, це факт. Реально це факт, тому що наші виборці, люди, населення, вони коли там якісь відбувають, ну, типу Майдану, збираються там мільйон-два людей, вони активні і так далі, але нас 50 мільйонів. Коли ми розходимось по домівках, потім підемо до виборчих дільниць, та більшість, яка нічим цим не займається, яка дуже пасивно займає роль, вона йде і голосує там, за що нове, за кого завгодно. І так буде до тих пір, поки ми будемо бідною країною. Якщо у нас два варіанти є, чи нас посадити на реформи ефективних менеджерів, да, які не будуть думати про те, щоб от завтра, от я зараз щось зроблю, завтра мене почнуть там. Саакашвілі вже нічого не лякає, він власну країну вже не може приїхати. Да? Тобто йому нічого не страшно. А наші, як це, я тут зроблю, тут мене будуть не любити, тут в мене не буде жодних політичних перспектив і так далі. Я думаю, що наші політики так не думають. Вони думають, тому нема в нас реформи. Думаєте, що ніхто не хоче стати? Вони хочуть так, вони дивляться першу частину Саакашвілі і не хочуть для себе другої половини Саакашвілі. Да? Вони хочуть, звичайно. Ну, думаєте, що нікого в нас немає політиків, які хочуть стати реформаторами відомими? Звичайно, хочуть. Добре, тоді в чому причина відсутності цих реформ? Хто винен? Тому що тут багато хто. Від населення до еліти. Нас не було до останнього часу взагалі об'єднаної еліти. Да? У нас еліта, клептократична еліта, яка займалася тільки пограбуванням своєї власної держави. Да? І ви розглядали це як вочину. От дають людині там на певний строк вочину, він повинен викачати з неї все, що завгодно. Під яким гаслом? Одні в вишиванках бігали, інші там про Росію. Це ж нікого не хвилювало насправді. Всі ці, для мене це, ну, як політтехнолога, це ніколи не було якоїсь... Я як спілкувався з регіоналами, чудово знав, що для них вся ця російська мова і так далі, це просто прикриття. Так само дуже багатьох цебто цих націоналістів, які зразу з Верховної Ради виходили, проходили на російську мову і чудово себе почували. Тому, знову ж таки, іноземці – це, звичайно, не панацея, але це привід, в першу чергу. Ну, не вирішить вони, звичайно, наших питань. Але це привід самим подивитися на себе. І зрозуміти, що без... От, починаючи від того, я з тим сам стикаюся, побуті усюди, так, в сім'ї і так далі. Хабар не даєш на дорогах, не даєш лікарні, не даєш в освіті, не даєш, от сам почни з цього. Да? Тому що добре, коли там всі там читають про Фірташа, про Януковича, про там про багатомільярдні ці корупційні схеми, але вони були б неможливі, якщо б не було цієї корупції, в принципі. Ми допускаємо цю корупцію на вищому рівні. І поки ми будемо толерантними до цієї корупції, ми будемо отак от існувати в такому... Одні не хочуть, тому що бояться, що програють на наступних виборах, інші не хочуть, тому що, ну, їм оце стан такого, ну, грубе слово, звичайно, але там стан бидла їм абсолютно підходить. Тому що бидлом набагато простіше керувати, маніпулювати і так далі. Їм потрібно що? Ну, нашим олігархам. Да? Дешева робоча сила і велика кількість бидла, щоб вони не заважали їм так, заробляти ці гроші, да? На державі, використовуючи ці преференції. От і все. Тому поки ці всі умови будуть об'єднуватись, нас нічого доброго не чекає. Ну, то, можливо, тоді хабар не потрібно давати
міліціонеру, який зупинив, а просто дотримуватись правил дорожнього руху. Можливо, не треба в тій же медицині давати хабар, а просто йдіть тоді вже, якщо в тебе є гроші на те, щоб дати хабар, іди, будь ласка, в приватну лікарню. І там без черги, по запису, будь ласка, проходь все, що тобі потрібно. Наша держава в цьому плані чудова. Сподіваюся, що найближчим часом ці реформи почнуть працювати. У нас дуже багато послуг не можна отримати в приватних поліклініках і в приватних лікарнях. Це раз. По-друге, звичайно, коли критична маса, вона вже наступає, людей, які свідомо роблять такий, скажімо так, протест проти хабарництва, він зростає. Але знову ж таки, ми повинні розуміти, що це все одно стосується в основному тим, у кого взагалі є гроші. Да? Тобто середній клас, там, нижче середнього, вище середнього класу, оце проміжний. Більша частина людей позаймається виживанням, вона не задумується над питаннями там, хабарі, не хабарі, вона виживає. Да? Якщо хабар дає можливість вижити простіше, швидше чи якимось іншим чином, вона буде, звичайно, давати. Тому що вони, хабарю повинен бути альтернатива. Проблема в тому, що у нас дійсно є ж альтернатива, у багатьох людей є альтернатива. Просто не треба вимагати від людей, яких немає альтернативи, щоб вони не давали хабаря. Да? Треба створити такі умови, що у них з'явилася альтернатива – не давати хабарі. Я знову з вами не погоджуюсь. Ви кажете, що якщо не даєш, можна зробити висновок, якщо не даєш хабаря, то ти просто виживаєш. Наприклад, ні, я хабаря не даю, я не вважаю, що я виживаю. Я не маю на увазі, я кажу про пенсіонерів, про все інше, які більшості не дають хабаря, але якщо він дасть хабаря, людина стоїть в черзі в поліклініку, да? Я це сам спостерігаю, Тобто мені пропонували таку схему, там треба було здавати аналізи, господи, дай 150-200 гривень, і ти будеш попереду всіх ветеранів, там, і так, пенсіонерів і так далі. І зразу ж все це вирішується питання. В них нема грошей, в мене ці гроші є. Да? Якщо цієї бабусі там, вже зовсім там стане, да, і вона там, хтось їй дасть 150 гривень, вона піде поза чергою, це буде хабар, в принципі. Да? Засуджуватися за цей хабар же не можна людину. Реально, да? Бо що в неї реальних варіантів немає. Просто, в кінці кінців, людина багата чи середньо може дійсно там більшість послуг отримати ще десь. Да? Багаті взагалі за кордоном лікують, у нас ніхто не лікується, вони за кордоном лікуються, середній клас може в приватних лікарнях лікуватися. Тому, знову ж таки, хабарі, звичайно, не треба, але треба зробити так, щоб я виступаю не за покарання, тому що це Китай доводить це просто прикладом своїм. Да? Кожний рік вони по декілька десятків тисяч людей засуджують, декілька сотень вони страчують, але все одно хабарництво побороти не можуть. Треба зробити корупцію невигідною просто. Це американський підхід. Яким чином це зробити? Зробити, щоб просто було невигідно, щоб просто не було жодні послуги, які можна давати, вони були корупційна складова, вона не закладалася з самого початку. А це конкуренція. Є приватні клініки, є державні клініки. Хай конкурують. Ну, в цьому основа нашої, так мовити, реформи Міністерства охорони здоров'я. Да? Була конкуренція. От хочеш ти, хто послуги краще подає, дешевше при тому, але якісніше, той виживає. І так в усіх сферах. У нас є дуже яскравий приклад, ми беремо от таксі, наприклад, да, в Києві. Да. От яскравий приклад, там з послугами, можливо, не до, але з ціною все нормально. Таких дешевих цін, як в Києві, немає жодної європейської і біля європейських країн. Да. Тому що є така конкуренція, велика така конкуренція, да. Нема монополістів. А уявіть собі ситуацію, як усюди на наших ринках. Да. Один-два там ретейлера, да, які між собою змовляються, кажуть, значить, тут картопля повинна коштувати там 20 гривень. І все. І ніхто не може це правило порушити, тому що це картельна змова, так би мовити. Да? Отак, і так в усьому, від політики до бізнесу, до всього. Монополія, корупція і так далі. З цим треба боротися, знову повертаючись до іноземців. Саакашвілі, чим він добрий, його приклад, да? Призначення, він може йому плювати на політичне майбутнє з точки зору, як в нас, да? Ти став губернатором, значить ти там зразу на схеми сів, заробив собі капіталу, і потім вже думаєш, треба цей капітал захищати, треба стати там народним депутатом, можливо, вище підніматися, міністром, щоб збільшувати цей капітал, захищати цей капітал. Він цим не займається, да? Його капітал – це його репутація. Він реформат, я думаю, я знаю просто, да, я знаю цю грузинську команду дуже добре, був у Грузії. І це люди, які просто для них місія своя, людська, це от
реформувати от пострадянський простір. Да? Вони бачать, ну, що вони, у них західна освіта у багатьох, західні погляди, вони чудово розуміють, що всі ці золоті батони, яхти, і все, вони ти не потягнеш з собою на той світ, так би мовити. Да? У них інша місія. І коли таких людей буде і в Україні критична маса, да, люди будуть думати про те, щоб залишити якісь такі, не наслідити в історії, да, такий слід історичний залишити, то тоді в нас буде і, скажімо так, буде з кого вибирати. Ну і плюс до того треба, звичайно, піднімати економіку, треба перестати займатися цим дешевим популізмом, що глава адміністрації президента отримує 15 тисяч гривень. Ну, це, ну, а Саакашвілі отримує 5 тисяч гривень. Ну, це смішно просто. Просто смішно. Так, звичайно, смішно. Тому що людина повинна отримувати... От, і коли одна фракція, коли про це вноситься поправка до закону, і одна фракція виходить і каже, ми не зможемо своїм виборцям пояснити зарплату в 100-150 тисяч гривень, ну, от розумієте, ну як можна тут реформою займатися? Ну, якщо вони не можуть пояснити, ну, тому що вони популісти. Вони вважають, що ну не можуть вони пояснити. Тому що наше населення, воно ж теж, воно чомусь думає, що от уявіть собі людину, звичайну людину, навіть з там совістю і з усім іншим. Да, він від його розчерку залежить 10, 20, 30, 40, там, 50 мільйонів доларів. Да? Чому я повинен залежати від такої людини, і ви повинні залежати від того, вистачить в нього, так би мовити, нервів там і утриматись від цього, щоб не взяти якусь там частину собі, да? чи не витримають. Ми не повинні цього від цього залежати. Ми повинні створити умови, за які потім ще можна і претензії якісь пред'явити. Да? Щоб претензії пред'являти за 5 тисяч гривень, ну, це смішно просто. Всі роблять вигляд в Україні, да? Що всі при тому лицемірно дуже, да? Що на 5 тисяч гривень вони, ну, я просто, ну, так мовити, я там не бідний політтехнолог, да? Я просто чудово розумію, скільки воно все коштує просто функціонування нормальної людини в місті Києві, да? От, над, з такими потребами, які мають наші державні чиновники і так далі. Там не про 5 тисяч вони в день навіть не можуть витратити, да? Не кажучи про місяць. От і все. На цьому все а суспільство вірить в це. Воно вірить, що є якісь люди, якісь божевільні, якісь аскети, які за 5 тисяч будуть працювати. Ні, вони, звичайно, є, але такі, як Саакашвілі, це, ну, їх раз-два по пальцях можна перерахувати. Ну, наприклад, да? Люди, які працюють ради репутації. А більшість повинна, більшість, а це тисячі посад, повинні займати професіонали, які повинні отримувати гідну зарплату. І чим бідніша країна, тим більш велику вони повинні, до речі, отримувати. Тому що в нормальній вже демократичній, в нормально розвинятій країні, коли всі інституції вже працюють, тоді державні ці чиновники, вони вже перетворюються, ну, практично вже в буквальному розумінні цього слуг народів. І там система вже настільки налагоджена, що від прізвищ практично нічого вже не залежить просто. І тому вони можуть там державні службовці отримують невеликі гроші, ну, по зняттю з приватним сектором, да? У них там великий соціальний пакет, але ніхто не боїться, що вони там будуть. Ну, що це просто нереально, просто нереально. Там така система контролю, потім зроблено все, щоб від чиновника практично нічого не залежало, да? Він просто надає таке послуги населенню. Тому можна вже і платити, так можна, менше. Ну, якщо ми рухаємося в Європу, то з тією системою, яка в нас зараз панує, і те, як ми беремо хабарі, то нам, мабуть, туди взагалі перекритий шлях. Ну, розумієте, ми повинні ще усвідомити, що Швейцарію, чи особливо Британію, ми ніколи не станемо. Ми просто не станемо, все. Ми просто це повинні собі для себе. Чому ми маємо комусь ставати? Ну, ми це завжди беремо приклад для себе. От. Ми будемо завжди Україн. От, можливо, колись, але я не, просто не хочу на сторіччя вперед, там світ поміняється повністю, і все зараз наша розмова буде смішними, але треба розуміти, що ці країни йшли до цього, так мовити, мети, без корупції, там, свободи і так далі, сторіччями. Да? Нам потрібно це перейти за десятиріччя. І, звичайно, ми не зможемо. У нас будуть дуже багато серйозних проблем, надалі турбувати, і вони стануть частиною, ну, так, в принципі, як всі кажуть, що
порівняти Францію, наприклад, Італію і Британію, це європейські країни, але з зовсім різним менталітетом. Якщо в Британії корупція – це ну, взагалі просто нонсенс, да? То в Італії це, в принципі, не така вже і рідка справа. Да? Просто це, звичайно, таких об'ємок в Україні. Я до того, що тотально ми її не знищимо, корупцію. Треба зробити так, що просто, ну, принаймні, психологічно красти це було, знаєте, зараз дуже часто от, я стикаюся з цим, і, ну, зараз, скажу, останні 20 років. Коли вважається, коли людина сидить на посаді, і вона вважається успішною людиною, бо в неї Мерседес, ну, отримуючи при тому там копійки, да? І це успішна людина, люди, які, можливо, в ситуації, якщо вони зіткнулися з ним як чиновниками, не просто як з людиною, як від якої залежить, від чиновника, від якого залежить там бізнес її, вони б її ненавиділи, звичайно, да? А просто так це кажуть, от це яка успішна людина, да? Там, як їй пощастило в житті. От коли ми перестанемо так думати, будемо успішними вважати людей там з телебачення, з бізнесу, спорту, ну, тільки чесно заробляють гроші. Ну, я... Можу погоджуватися, можу не погоджуватися з вашою думкою, але в першу чергу я вам дякую за ту думку, тому що ми на Майдані тебе вислуховуємо і висловлюємо саме свою думку, а не ту думку, яку нам нав'язали. Дякую вам. Дякую. А я нагадую, гостем програми був політолог, замдиректора агентства моделювання ситуації Олексій Голобуцький. Залишайтеся з нами.